поки всі квітували, я це робила також, я малювала малюнок. Це картина птаха. Це картина з похорони хвиля у формі сердечка. Це картина барви місяця. Це картина без вона. Тут не стоїть. Це картина лялька Барбі. Це картина автопортрет мого тата. Це мій автопортрет. Це картина «Діамант землі». Це картина «Кіт». Це картина «Лон». Це картина «Ваза». Це картина «Максим», це мій брат. І це картина «Ніч». Круто. Я думаю, що нам сподобалось.